Ви говорили людям, що по заробітних платах, ви говорили по пенсіям, де ви працювали, в якій владі, скажіть, будь ласка. Вам треба сьогодні освіжитися всім, розумієте, і все. Всім ста кандидатам, розумієте? Ста кандидатам. Як ви говорили людям, що по заробітних платах, ви говорили по пенсіям, де ви працювали, в якій владі, скажіть, будь ласка. Вам треба сьогодні освіжитися всім, розумієте, і все. Всім ста кандидатам, розумієте? Пане ста Сергій. Ensonhaber.com